Вітаю, з вами телеканал «Відкрите». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про події четверга далі у випуску. Не дочекалася меддопомоги і померла. У Синельниківському районі чоловік забив до смерті власну 4-річну доньку. Домашній арешт без права внесення застави. У Дніпрі обрали запобіжний захід для адміністраторки будинку для літніх людей, де загинули 5 жінок. Продовжуємо ставити ковідні антирекорди. За попередню добу наша область – лідер в Україні за кількістю нових захворілих та летальних випадків. Майже 11 тисяч аварій та 200 жертв за 9 місяців. Які причини ДТП на Дніпропетровщині та хто винний? Тему досліджували журналісти «Відкритого». І про це та інше більш детально. Батько забив власну доньку до смерті. Це сталося в селі Миколаївка, що за 30 кілометрів від Дніпра. 4-річна дівчинка лежала з важкими травмами цілий тиждень без меддопомоги. За словами матері, лікарів не викликали, бо не було грошей. Сім'я, як багатодітна, постійно знаходилась у полі зору соцслужб. Там, кажуть, насильства з боку батька не помічали, проте чоловік вже притягався за неналежне виконання батьківських обов'язків. Деталі сімейної драми – далі в сюжеті. Цей будинок, здавалося б, звичайної багатодітної сім'ї. Мама, тато, 6-річні близнюки та 4-річна донька, яку власний батько забив до скону. Тиждень дівчинка лежала з важкими травмами у своєму ліжку. Батьки повідомили до соцслужби, що дитині зле лише за день до смерті. Мама говорить, що вона помітила синці, вони були вже декілька днів. Вона запитувала в батька, запитувала в хлопців, що сталося, чому вона чи впала, чи що. Батько каже, я просто з нею грався, от носив її на руках, якимось чином там необережно придавив чи якось так. Це те, що вони нам повідомили. Зранку ж 16 листопада до будинку приїхали лікарі. Тоді від фельдшера швидкої надійшло повідомлення вже до поліції. В одному із сіл Синельниківського району виявили тіло дівчинки. Судово-медична експертиза показала – смерть через побиття. За вказаним фактом було одразу відкрито кримінальне провадження за намисне завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть дитини. За нанесення цих тілесних ушкоджень затримано батька дитини. Батько заперечує, що бив доньку. Мати каже, не бачила, що чоловік піднімав руку на дитину. А швидку не викликали, бо не було грошей. Матір, мовляв, не знала, що виклик швидкої безоплатний. У соцслужбах кажуть, мати інколи була на лікуванні. Тому батько за дітьми доглядав сам. У хаті завжди було тепло. Батько куховарив, у малих був одяг. До сім'ї ніколи не було зауважень. Агресії з боку чоловіка не помічали. Вони не п'ющі, не курящі. Якби повна сім'я, багатодітна родина проживала, як всі звичайні, виховували дітей. У поліції ж кажуть, на чоловіка раніше вже складали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Місцеві додають, про сім'ю майже нічого не знають. Мовляв, ті вели практично потайний спосіб життя. Я не знаю, я там не була, вони ніколи в двір не пускали. Та ми їх не знали, вони недавно тут проживають. Хату купили недавно, проживають. Ми казали, що не благополучні. Зараз батько під слідством. Мати та двоє 6-річних братиків загиблої у бабусі з дідусем. Дітей візьмуть під соцсупровід, зазначають у сільраді. Будемо далі дивитися, як наразі буде мама себе поводити, як надалі дідусі бабуся, що нам скажуть. І будемо, звісно, ці діти не залишаться на вулиці. Батькові за побиття до смерті власної доньки загрожує до 10 років за ґратами. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Цілодобовий домашній арешт з електронним браслетом. У Дніпрі обрали запобіжний захід адміністраторці приватного пансіонату, де загинуло 5 літніх жінок. За словами свідків, тобто працівників закладу, підозрювана виконувала обов'язки адміністратора, хоч і неофіційно, а тому надавала вказівки іншим співробітникам. Прокурорка Центральної окружної прокуратури Дніпра Юлія Грудєва наполягала на триманні підозрювальної під вартою без права внесення застави. Натомість суд став на бік адвоката адміністраторки. До слова, адвокат також висунув нову версію трагедії. Одна із загиблих вже декілька разів намагалася вчинити самогубство. Якщо враховувати, що кондиціонер був встановлений у вересні 2021 року, тобто він був новим і взагалі немає жодної прив'язки до того, що саме цей кондиціонер спалахнув або щось невірно був підключений, то можливо
Ця особа, до речі, вона ходила, вона самостійно могла пересуватися. Можливо, вона щось і зробила з подовжувачем. Я хочу висказати своє зобов'язання по поводу загибелі 5 жінок в нашому пансіонаті, їхнім родственникам, і сказати, що моєї вини в цьому дійсно немає, це стечення обстоятельств. Аварія на аварії. Сотні повідомлень по телебаченню у соцмережах. Щодня в Україні до 500 аварій, десятки травмованих. За 9 місяців 2021 року лише на Дніпропетровщині сталося майже 11 тисяч ДТП. Загинули майже 200 людей. Нерідко скалічені долі на совісті пішоходів. З їхньої вини в області сталося понад 350 автотрощ. Наш Олександр Тущенко спробував розібратись, у чому причина аварій та чи можливо скоротити їхню кількість. Потрощені автівки, понівечені тіла, скалічені долі. Рідко, але є й ті, хто народився в сорочці і дивом вцілів, відбувшись переляком. У Дніпрі щотижня трапляється до 150 ДТП. Водії з досвідом кажуть, за останні 10 років рівень кермувальників суттєво впав. Бивший бляхер на БМВ намагається прорватися, і у нього нічого не виходить, і він становиться у нас на дорозі. Біла Шкода теж намагається прорватися, хоча вона по правилам обязана нас була пропустити. В результаті, щоб проїхати перекресток, вони вимушені були розпугувати пішоходів. От вам на рівному місці виникла вже достатньо опасна ситуація. Олександр – водій з 30-річним досвідом. Щодня йому доводиться уникати до кількох десятків аварійних ситуацій, які створюють водії. Та найбільша для нього проблема – це пішоходи. Приходять в 20 метрах від переходу і говорить по телефону. Кстати, телефон теж дуже сильно відвлекає. Деякі пішоходи, які перебігають дорогу, за рахунок нехтування правилами намагаються підвищити свою самооцінку, каже психолог Оксана Одинець. Водії, які похамськи поводять себе на дорозі – ознака емоційної незрілості. Вот это состояние многих водителей, они, несмотря на то, что взрослые люди, внутри ощущают себя ребенком, даже подростком. Моя машина лучше, я быстрее, я тебя догоню, обгоню. И вот такая эмоциональная внутренняя незрелость, она как раз и приводит к транспортным происшествиям. Низький рівень підготовки в автошколах. Ось чому так багато ДТП на дорогах України, переконаний експерт з дорожнього руху Олексій Катунін. Для автомобіліста важливо не лише знати правила ПДР, але й мати гостру увагу. У нас нет центра по подготовке экзаменаторов. Например, в Европе не только есть центры, у них есть такое понятие, как опыт предыдущей деятельности, работы. Экзаменатором не может быть в Европе человек, который не был инструктором. Низький рівень екзаменаторів, низький рівень водіїв. Крім того, дітей змалечку не вчать розуміти правила дорожнього руху або ж ці знання поверхневі. Олексій проводить майстер-клас для нас, як правильно перетинати пішохідний перехід, аби не ризикувати своїм життям та не спричинити ДТП. Ми бачимо траєкторію, яка має бути під прямим углом, має бути учитувати правостороннє рухання, якщо встречний піде пішохід. І ми бачимо місце остановки в метрі від бордюра. Для чого? Для того, щоб, перше, водители были более спокойны, что мы не дернемся, ну вот в отличие от девушки, а тем более еще с телефоном. Второе, если даже мы ошибемся, когда мы начнем первый шаг на зеленый, мы сможем увидеть периферийным зрением, никто ли не нарушает, не проскакивает. И мы идем под прямым углом. Орієнтуюсь, опять же, на сигнал світофора. Ну і, Саша, не забувай посмотрети за право, хоч я тебе і за локоть держу. Хорошо. Десятки правил. І це лише, щоб правильно перейти по зебрі. Ось цей хлопець, здається, має свої правила та спосіб використання зебри. Він проспорив. А ось цьому пішоходу правила точно не писані. Та Дніпро щодо неконтрольованих пішоходів не унікальний. Харків – одна з вулиць. Пішохід вирішив перетнути проїжджу частину в дивний спосіб. З усіх ДТП, що стаються у Дніпрі, щотижня на совісті пішоходів 10% зазначають у патрульній поліції області. У масштабах регіону ці цифри ще більші. За 9 місяців 2021 року маємо 11 тисяч аварій за участю пішоходів, більш ніж 350. Ну, якщо відбувається дорожньо-транспортна пригода, так, то притягається до відповідальності пішохід за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Штрафи малі, кажуть у патрульній поліції, тому пішоходи як порушували, так і порушують.
дисциплінують штрафи і водіїв. Дніпропетровщина цьогоріч на 4-му місці за кількістю ДТП в країні та 1-му за кількістю загиблих. Позитивно позначитись на динаміці аварійності допоможе європейський досвід. Так вважають народні депутати та планують до кінця 2021 року прийняти законопроєкт. Він передбачає повідомити про порушення на дорозі та отримати гроші. Тобто людина, яка зафіксувала нехтування ПДР та надала записи правоохоронцям, отримає матеріальне заохочення. 10% від суми штрафу, який випишуть порушнику. Олександр Тушенко, Олександр Вернегоров, Роман Івашинов, Володимир Торкулець, Open News, телеканал «Відкритий». Вже тиждень, як працює Drug Hunter, чат-бот патрульної поліції, що викриває наркозбувачів по всій країні. Щодня до правоохоронців надходять десятки повідомлень. Є вже і перші результати. За тиждень в Україні затримали 10 підозрюваних, з них двоє на Дніпропетровщині. Користувач чат-боту повідомив, в осіб, які рухаються на Hyundai, можуть бути наркотики. Патрульні зупинили автівку в районі Дніпра, водій та два пасажири нервували, тому поліціянти провели перевірку і знайшли у пасажирів сліп-пакет та скляну колбу з речовинами, схожими на наркотичні. У поліції кажуть, щоб допомагати їм вполювати наркоділків, треба зайти в чат-бот, вказати населений пункт, адресу, за якою бачили потенційного розповсюджувача наркотиків, та детально описати місце. Можна також відправити геолокацію, фото та відео. Після отримання повідомлення патрульні виїжджають на місце та перевіряють інформацію. Ми маємо приблизно 70 повідомлень протягом тижня, які ми отримали від громадян. Дякуємо за участь, і є вже перші затримані. Наразі можу лише ще раз наголосити на тому, щоб повідомлення за можливості були тематичними і якомога ретельніше надавали інформацію детальніше поліцейським для того, щоб ефективно реагувати на такі заяви. Про безпеку дніпрян дбатимуть курсанти. З березня 2022 року до патрулювання Соборного району Дніпра приєднаються курсанти 2-4 курсів Дніпропетровського університету внутрішніх справ. Вони допомагатимуть працівникам Нацполіції. Прогулювати заняття студентам не доведеться. На вулицях вони чергуватимуть із 17 до 21. Таким чином до вивченої на лекціях теорії додадуться ще й практичні навички. У виші сподіваються, у майбутньому це допоможе молоді легше інтегруватися у професію. І знов Дніпропетровщина пасе передніх. За минулу добу в області зареєстрували рекордну летальність через ковід. Хвороба забрала життя 108 людей, і це більше, ніж учора на 40. Крім того, наш регіон – лідер за кількістю нових заражених за добу. Загалом майже 2000. За останню добу на Дніпропетровщині зафіксували 1892 нові випадки COVID-19. Найбільше інфікованих – понад половину у Дніпрі. Коронавірус не збавляє також темпів у Павлограді, Кривому Розі та Кам'янському. Водночас одужало ще 2000 мешканців регіону, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Два індикаторні показники залишаються вище рівня, які для переходу в червону зону. Ми досі маємо дуже високий рівень захворюваності – 81 на 100 тисяч. Це гостра захворюваність на коронавірусну хворобу при порозі 75. Тобто будемо казати, з таким рівнем захворюваності, які б далі не складались умови перебування пацієнтів в стаціонарах і завантаженість ліжок, ми будемо казати, що ми ще перебуваємо у зоні не ризику, а потенційно у червоній зоні. В Україні за попередню добу лабораторно підтвердили понад 20 тисяч нових випадків інфікування ковід. Ушпиталили майже 4 тисячі пацієнтів. Ми вийшли на плато захворюваності короною, говорять у МОЗ, але система працює наповно. У госпітальних базах багато людей з тяжкою формою корони, лікарі виснажені. Тож, на останньому засіданні уряду ухвалили зміни до програми медичних гарантій і збільшили фінансування ковідного пакету на 56 тисяч гривень. Це вже друге збільшення тарифу. В жовтні тариф ми збільшували ще також на 23 тисячі. Така необхідність виникає, зокрема, і через збільшення у 5 разів споживання кисню хворими на ковід, а також збільшення кількості хворих у відділеннях інтенсивної терапії.
Кудись полетіти можна, а кудись зась. У Міністерстві закордонних справ України оприлюднили перелік країн та умови подорожі до Європейського Союзу. Зокрема, українським туристам не потрапити до Білорусі, Болгарії, Мальти та Сан-Марино. Натомість до Бельгії, Данії, Естонії, Іспанії, Латвії, Литви, Німеччини, Словаччини, Франції та Чехії шлях відкритий. Проте лише для повністю щеплених. Детальну інформацію про необхідні документи можна переглянути на сайті міністерства. Дані оновлюються в онлайн-режимі. Сто спікерів та 30 дискусій. У Дніпрі стартував економічний форум «Дев-2021». На ньому обговорюватимуть вплив пандемії на технології, відновлення економіки та бізнесу. Відкрила захід пленарна панель «Українська і світова економіка. Стимули зростання після пандемії». Учасники форуму – успішні бізнесмени, підприємці, інвестори, аналітики, економісти з України, ЄС, Туреччини, США та Канади. Вони ділились досвідом, як виходити із кризи, пропонували ідеї для розвитку підприємств, обговорювали стратегії ведення бізнесу у часи невизначеності та шляхи реалізації потенціалу України. Форум триватиме 2 дні. 19 листопада обговорюватимуть вільний ринок, людський капітал, освіту, туристичну індустрію, роль жінки у бізнесі. Головна мета, в першу чергу, це об'єднати підприємців, це поспілкуватися влада, бізнес, умови, в яких ми, ну, скажімо так, на даний час опинилися, і вирішити якісь шляхи взаємодії і питання, які допоможуть і бізнесу розвиватися, і владу, скажімо так, взаємодіяти з бізнесом. І ми вже багато років підтримуємо Дніпровський економічний форум, тому що для нас це важлива платформа для побудови публічного діалогу між бізнесом, владою, експертами. Світ, він дуже швидко змінюється, постійно з'являються нові виклики. І саме такі майданчики, такі великі форуми, які збирають дуже багато такого колективного розуму, допомагають знаходити рішення, спільні рішення для розбудови окремого регіону і України в цілому. А в Апостоловому реконструювали стадіон ліцею номер 1. Місцеві згадують, раніше там був пустир з травою по коліно, камінням та ямами. Тепер в них є професійна спортивна арена. Там 2 футбольні поля, майданчики для ігрових видів спорту. Для легкоатлетів облаштували гімнастичну зону з ямою для стрибків у довжину і 100-метрову бігову доріжку. Ще одна розміститься по периметру стадіону. Усі зони з професійним покриттям. А учні-початківці займатимуться спортом на окремому дитячому майданчику. Загалом в Апостолівському ліцеї навчаються понад 100 дітей. Дуже гарно, красиво. Раніше тут нічого не було, протягом строїли, було тільки бетон, машини їздили. Ну, зараз можна тут тренування робити, гуляти в футбол з друзями. Ми тут катаємося на роліках, потім можемо на скейті покататися. Футбол поіграти. Все добре, ну не падать, все хорошо, такі оці дорожки хороші. Створюємо сучасну інфраструктуру для заняття спортом та фізкультурою як для дорослих, так і для дітей. В містах і селах Дніпропетровщини облаштовуються сучасні європейські стадіони, і один з них вже з'явився і в місті Апостолова. На цьому спортивному майданчику будуть проходити не лише уроки фізкультури, як раніше, а і різноманітні спортивні змагання та естафети. 250 послуг в одному місці. Найбільш затребувані серед дніпрян послуг ЦНА, приватизації земельних ділянок, присвоєння кадастрових номерів, державна реєстрація права власності на нерухоме майно, довідка про склад родини. Водночас є перелік адміністративних послуг, які можна отримати, не виходячи з дому. Так, на публічній кадастровій карті можна онлайн замовити витяг з державного земельного кадастру, нормативно-грошову оцінку землі і отримати її у будь-якому ЦНАПі. А віднедавна можна також отримати довідку до ID-карти. Хочу вас проінформувати, що в місті Дніпро на сьогоднішній день існує 2 діючих центри. Це ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг «Правобережний» та Центр надання адміністративних послуг «Лівобережний». Враховуючи те, що в нас в нашій країні
адаптивний карантин, владою міста Дніпро було прийнято рішення про те, щоб наші заявники, наші мешканці зверталися не безпосередньо до ЦНАПів напряму, тому було прийнято рішення відкрити або, скажімо так, перемістити ЦНАП Правобережний до приміщення торгового центру «Неоплаза» за адресою Марії Кюрі, 5. Політичні та соціальні проєкти, активні жіночі і молодіжні рухи, заходи для дітей та юнацтва. По цих та багатьох інших напрямках протягом року працювала Дніпропетровська обласна та міська організації партії «Опозиційна платформа «За життя». На онлайн-нараді проаналізували вже зроблене за 2021 рік та обговорили плани. Усі подробиці у сюжеті. Дніпровський референдум, паспорт будинку, соціальна реконструкція. Загальна кількість людей, які приєдналися до цих проєктів ОПЗЖ на Дніпропетровщині – понад 300 тисяч. Разом протистояли підвищенню тарифів. 50 громад, зокрема і Дніпро, за ініціативи опозиційної платформи «За життя» звернулися до центральної влади, аби запобігти тарифного геноциду. Протягом року проводили також соціальні, розважальні і спортивні заходи по всьому регіону. Це і проєкти такі традиційні, добрі, условно-дітські, яким вже по 5 років, це і життячі дитини, і дворові спортивні ігри. І це проєкти, з'явившися в цьому році. З'явившися винуждено, але ми все одно ними гордимося. Це наш проєкт «Чесний розговор о житті і політиці». Один із важливих напрямків роботи партії – збереження історичної пам'яті народу. Цій темі присвятили проєкт «Толока пам'яті 1941-1945 роки». Партійці разом із мешканцями громад прибирали, фарбували, ремонтували пам'ятники героям Другої світової. Загалом оновили понад 150 меморіалів та прибрали зо 200 пам'ятних місць. ОПЗЖ має досягнення і у проєктах житлово-комунальної сфери. Це, наприклад, проєкт «Паспорт дома», коли ми слухаємо громадян, коли ми плануємо свою комплексну роботу по приведенню, в частності, житлового фонду в состояние пригодное к функционированию, когда у нас получается добиться от городской власти, чтобы деятельность городской власти, чтобы городские финансы были направлены именно на решение тех задач, которые необходимы именно сейчас горожанам. Продовжувати розвивати існуючі проєкти та створювати нові, аби гідно представляти і захищати інтереси мешканців Дніпропетровщини. Це основна мета обласного та міського осередків партії «Опозиційна платформа «За життя». Залишаємося із людьми, залишаємося людьми. Під таким гаслом відповідально працюватимуть і далі. Галина Ізмайлова, Костянтин Федоренко, Open News, телеканал «Відкритий». Солодка і терпка. Сезон хурми в розпалі, тому прилавки ринків та супермаркетів майоріють помаранчевими плодами. Хурму їдять окремо, сушать або додають до страв, десертів та навіть м'яса. Ці плоди називають помаранчевим сонцем і їжею богів. Як обрати хурму, аби отримати від неї найбільшу користь та скільки цей фрукт коштує цьогоріч – дивіться далі. Дніпрянка Анастасія вже багато років з нетерпінням чекає на сезон хурми. Аби вдосталь насолодитися улюбленим фруктом, дівчина купує його мало не щодня. Любить додавати хурму до сиру на сніданок або ж вживати в якості десерту. Є різні види хурми, наприклад, як корольок і піраміду ми бачимо. Піраміда мені не подобається тим, що у неї є такий терпкий вкус. Корольок мені безумно подобається тим, що він твердий, не тече, на роботі удобно кушати, і дуже сладкий, тобто дає таким медовим ароматом. Якщо хурма в'язка, це означає, вона недозріла. У таких плодах дубильні речовини. Та ні, не саме вони додають фрукту терпкості. Крім того, такі плоди поступаються за кількістю вітамінів спілому фрукту. Обычно, если хурма, она терпковатая, я ее кладу в морозилку, и она после этого приобретает очень вкусный, сладкий вкус. А на сколько надо положить? Я думаю, что на сутки достаточно. На прилавках ринків та магазинів хурма з Азербайджану, Грузії та Іспанії. Ціна від 35 до 100 гривень за кілограм. Все залежить від сорту.
На сегодняшний момент разгар сезона как раз по хурме. Сорта всевозможные. Есть и королек, и персимона, и пирамида. Аби обрати стиглу та солодку хурму, слід звернути увагу на плодові листочки, радять продавці. Якщо вони зелені, то хурма на смак буде терпкою, а сам плід ще не готовий до вживання. А великі темні плями свідчать про те, що фрукт неправильно зберігали та транспортували. Натомість зріла хурма яскраво помаранчевого кольору і має м'яку текстуру. Чуть-чуть попробувала. Мягенька я взяла. Поки сезон, треба кушати, запасатися вітамінами. Я в сортах особо не розбираюся, але вибираю, щоб була м'яка. На ринку вона во много раз вкусніше, ніж в супермаркеті. Окрім смаку, хурма багата на корисні речовини. Зокрема, завдяки вмісту антиоксиданту фізотину цей фрукт позитивно позначається на роботі мозку, покращує довготривалу пам'ять та захищає від вікового зниження когнітивних функцій. Из водорастворимых – это витамин С, который нам помогает защищать сейчас, повышать наш иммунитет в это время, да, когда вирусы, когда перемена температур. В ней есть бета-каротин – это защита нашей кожи. И есть также немножечко витамина А – это защита наших слизистых. Окрім корисних властивостей, цей фрукт містить ще й багато цукру, тому зловживати хурмою дієтологи не радять. Рекомендована порція осіннього смаколику – 2 плоди на день. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. У Дніпрі 23-й автобус змінить свій графік роботи. Перевізник обґрунтував це переходом на зимовий час і карантинними обмеженнями. Маршрутка курсує від нового центру до житлового масиву Ломівський. З 19 листопада останні автобуси з середмістя відправлятимуться за півгодини до 23-ї. А з вулиці Шолохова у бік центру о 22-й, повідомляють у департаменті транспорту міськради. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бажаю вам затишного вечора.